журналісти, якщо хочуть зрозуміти, яка ситуація, нехай вийдуть в Київ. У нас що, їздять танки по наших вулицях? Ні. То, але відчуття таке, якщо ти тут не знаходишся, відчуття таке. В Англії, в Германії, Франції, в Литві, я розмовляю з президентом Литви, з іншими лідерами. Відчуття із засобів масової інформації саме таке, що у нас війна, у нас ходять війська по дорогах, у нас мобілізація, люди кудись їдуть, це не так. Нам не потрібна ця паніка. І це дуже важливий момент. Я не говорю, що не може бути ескалації. Ми про це говоримо, і це відверто вже 8 років. Вона була, вона вже почала.